Поліція Венесуели розслідує викрадення тварин із зоопарку міста Маракайбо. За останні кілька тижнів зловмисники викрали тварин приблизно 10 видів, зокрема буйвола і 2 комірцевих пекарів, які зовні схожі на свиней. Поліція припускає, що тварин украли, щоб їх з'їсти. Решту мешканців зоопарку тепер охороняють. Тепер тут є національна поліція, яка, координуючись із директором зоопарку, обходить територію двічі на добу – вдень і вночі. Директор зоопарку вважає, тварин викрали наркоторговці, щоб продати їхнє м'ясо венесуельцям, які голодують. Було викрадено тварин 10 видів, серед яких птахи і савці, але злочинці не чіпають рептилій та хижих кішок. Вони користуються добротою і лагідністю тварин, у яких немає тієї агресії, яка буває під час життя у дикій природі. Венесуела вже кілька років потерпає від економічної кризи. Ситуація різко погіршилася через падіння світових цін на нафту. Гіперінфляція призвела до того, що люди не можуть забезпечити себе і свої сім'ї. Крім того, в країні величезний дефіцит основних продуктів і товарів першої необхідності. Економічна криза позначилася і на мешканцях зоопарків. За словами представників профспілки, торік тільки у Каракасі померло від голоду 50 тварин. Водночас уряд заперечує, що тварини зоопарків голодують. Президент Ніколас Мадуро звинувачує у нестачі продовольства та інших товарів опозицію. За його словами, вона за допомогою Сполучених Штатів Америки веде проти нього економічну війну. Тим часом опозиційні лідери і бізнесмени вважають, що криза настала через невміле управління країною.